Куди подівся безкоштовний сир з мишоловки? З якими тарифами залишаться наодинці прості чернівчани? І скільки насправді коштує посада міського секретаря? Розповімо у програмі «Чорним по білому» про головні події тижня. Депутати міської ради не підтримали мораторій на підвищення вартості проїзду у громадському транспорті. Стараннями міської влади тариф на проїзд уже в січні можуть підняти до 3 гривень у тролейбусах і до 5 гривень у маршрутках. Чого без перебільшень і з трепетом очікують прості чернівчани. Ви виймаєте своїм рішенням, чи ви хочете вийняти з кишень найбідніших чернівчан, це реальні кошти. Завтра вони будуть купувати, взагалі хліб навіть не будуть купувати. Підвищення цін передбачено підтримав голова чернівчан Олексій Каспрук. Перестаньте гратися тут в комунізм. Піклування мера про бізнес-перевізників можна зрозуміти. От тільки куди ж Олексій Павлович подів власну ж ініціативу про соціальний компенсатор – безкоштовний проїзд у міських тролейбусах? Є приклади в інших містах, європейських містах. Це безкоштовний муніципальний електротранспорт. Звертаю увагу, що ця заява пролунала майже рік тому, у квітні 2016 року. І це чи не єдиний випадок, коли ініціатива влади була підтримана всіма фракціями міської ради. Всі мешканці міста мати не змогли їздити безкоштовно. Я думаю, це правильно, в такий тяжкий час підтримати наших людей. Підвищення вартості проїзду в маршрутках мало компенсуватись безкоштовним електротранспортом, який відтак ставав би соціальним. Адже за будь-яких обставин тролейбусне управління працює збитково. І лише питання смаку, в який спосіб міський бюджет буде компенсувати витрати. Це був той рідкісний випадок, коли Олексій Каспрук і його опонент Віталій Михайлішин могли порозумітись. Адже соціальний проїзний чи безкоштовні тролейбуси – це одна й та ж історія про підтримку малозабезпечених чернівчан. Що таке цей соціальний проїзний? Це можливість людям не в час пік їздити безкоштовно з 10 до 15.00. Тож, коли міський голова висував цю, направду, революційну ідею, він без дискусії отримав одностайну підтримку депутатів. І після цього не зробив нічого. Суто по-діловому я можу зрозуміти Олексія Каспрука, який лобіює інтереси перевізників і готує чернівчан до тарифу 5 гривень. На виборах 2014 року перевізники підтримали його кандидатуру на виборах. У відповідь міський голова підтримує їхні розрахунки по тарифах. 17 січня на засіданні виконкому планують підняти ціни на проїзд в громадському транспорті до 3 гривень проїзд у тролейбусах і до 5 гривень проїзд у маршрутках. І конкуренція з безкоштовним комунальним транспортом, як ви розумієте, у плани перевізників не входить. Або перефразовуючи Остапа Бендера, порятунок подорожуючих – справа рук самих подорожуючих. Цей урок добре засвоїла партія «Солідарність», яка солідарно не підтримала мораторій на підвищення вартості проїзду у громадському транспорті. І ця тема набуває політичного резонансу. Блок Петра Порошенка в Чернівцях згадав, що взагалі-то є партією влади. Тож нехай через рік вирішив цю непопулярну владу розділити. Формально позиція «Солідарності» достатньо оптична – довивчити питання, але якраз пропозицію депутата Богдана Ковалюка довивчити питання міські обранці проігнорували. І пропозиція зняти даний проект рішення і винести його на розгляд у січні місяці. За 15 рішення не прийнято. Який сенс достатньо поміркованій силі ставати на бік Каспрука і перевізників і перед можливими виборами до міської ради накопичувати від'ємну політичну карму? Відповідь одна – дії солідарності спрямовані на те, щоб перевиборів до Чернівецької міської ради не допустити. Стаючи в таких соціально чутливих питаннях на бік влади, свідомо жертвуючи інтересами чернівчан і приймаючи відповідні електоральні ризики, блок Петра Порошенка розраховує отримати щось узамін. Моральну компенсацію, йдеться про посаду, пост секретаря міської ради, на який більше року претендує депутат Василь Максимюк. Чи означає це, що партія «Солідарність» бачить вас секретарем?
Наскільки мені відомо, у партії «Солідарність» не змінилися плани. Ми пам'ятаємо, що Олексій Павлович пропонував посаду секретаря Наталії Яківні Якимчук, але в зв'язку з зайнятістю на роботі Наталія Яківна не могла виконувати, зайняти посаду секретаря. Тому і мені доводиться, власне, бути спікером партії, що я з радістю роблю. От тільки для чого зараз секретарство Максимюку, який вже кілька місяців висловлюється на користь перевиборів? Якщо не буде знайдено консенсусу, я впевнений, і я буду основним ініціатором про те, що задля громади ми повинні всі збиратися на вибори. Багато галасу з нічого, як писав Шекспір. Адже істина в тому, що перевибори нікому не вигідні, тож справу спускає на гальма і колишній міський голова Микола Федорук, і губернатор Олександр Фещук, і народний депутат Максим Бурбак, які ніяких процедурних дій стосовно розпуску міської ради не роблять. Лише говорять. Розпускати їх і все, призначати нові вибори і мера, і міської ради. І мер? І мера, і депутатів. Писати звернення до Верховної Ради з пропозицією розпуску Чернівецької міської ради і оголошення нових виборів. Ініціювати на Верховній Раді розпуск Чернівецької міської ради. Загралися вже. Ну, то думаю, що, певно, давайте приймемо рішення. Розпустіться. Щоб не розпускати, міську владу ситуативно підтримає «Солідарність». Проголосують за валютні кредити і дозволить виконкому підняти тарифи для простих чернівчан. Я хочу, щоб ви це розуміли. Ставка Максимюка на посаду секретаря буде оплачена коштом чернівчан. Плюс 1,5 гривні за кожен проїзд у тролейбусі і плюс 2 гривні за кожен проїзд у маршрутці. Це та сума, якою Василь Максимюк авансом розплачується за пост міського секретаря. Раз сотні полтори рублів завжди можу винести. Як же мені пускатися на то, коли я всі 1,5 тисячі можу винести? Якщо тільки пообожда. Тарифні голосування, які вдарять по гаманцях городян, без сумніву знищать рейтинг «Солідарності». Тому, поділивши владу, і Народний фронт, і «Солідарність» роблять усе можливе, щоб перевиборів не допустити. І першим своє слово скаже Максим Бурбак. Я би запропонував Олексію Павловичу все ж таки надати можливість пану Продану виконати передвиборчі обіцянки рідного міста і піти попрацювати секретаря. Вже йдуть такі негласні домовленості, якби Міхайлішина знову ж таки призначити на секретаря. Люди що, геть подуріли чи що? Це не історія однієї шизофренії, це просто політика. Буковинські нардепи точно так само обіцяли перевибори міського голови. І рівно через рік змінили свою думку на протилежну. І не обов'язково, коли будуть призначені наступні вибори міської ради, має обиратися міський голова. Это подписано вами 327 лет тому назад. 12 февраля. 12 февраля. Баков всегда говорил, уничтожая силы. Чому ж Василь Сидорович так наполегливо йде до секретарства? Адже навіть якщо міську раду не розпустять волею Бурбака, восени чернівці вірогідно об'єднаються з сусідніми сільськими громадами, а значить перевибори все рівно відбудуться. Секретар на кілька місяців? Яким би романтиком не був Василь Максимюк, ціна питання набагато вища. І дайте я вгадаю, справжня амбіція Максимюка – посада міського голови. Ми повинні всі перезагрузити раду разом з мером. Чи не тому в середовищі політологів починає циркулювати інформація про скорий вихід із фракції Наталії Якимчук, яку «Солідарність» висувала на мера і бачила секретарем не далі, як рік тому? Наталія Якимчук усувається як головний кандидат на мера і секретаря. Ця амбіція не нова. Василь Максимюк уже балотувався на міського голову Чернівців у 2010 році. Секретарство і керівництво фракцією «Солідарності» – перші необхідні кроки, трамплін у його особистій виборчій кампанії. Тож, розглядаючи кандидатуру Максимюка, Олексій Павлович мав би двічі подумати. Відкриваючи двері у ратушу, міський голова залишиться один на один із новим секретарем. А чернівчани залишаться наодинці із новими тарифами.